Однією з найголовніших проблем дитячих садків та шкіл Дніпра є протікання покрівель. Вона виникає через те, що будівлі є панельними із плоским дахом. Відтак швидко деформуються та осипаються, що призводить до протікання під час дощу. 338-й садок є вже 29-м навчальним закладом, в якому провели поточний ремонт покрівлі в цьому році. Його має вистачити на 5 наступних років. Тут на цій покрівлі було зроблено 400, ну, більше 400 метрів квадратних ремонту покрівлі. Новий шар рубероїду з примикання до стін, до парапетів і накривки на шви. Щороку департамент гуманітарної політики збільшує площі ремонту покрівель. У 2018-му в дитсадках та школах було проведено 15 тисяч квадратних метрів поточних та капітальних ремонтів, майже на 10 мільйонів гривень. В цьому році вже підписано контракти та зроблена робота понад 22 тисячі квадратних метрів. До кінця року коштом міського бюджету планується відремонтувати ще 3 тисячі квадратних метрів покрівель в школах та дитсадках Дніпра. Дмитро Добровець, Ігор Ягольник. Про Дніпро сьогодні.